Сьогодні вночі знову небо над територією Росії прикрашало яскраве полум'я. На цей раз горів Грязянський нафтопереробний завод. За свідченням очевидців, перші 4 вибухи пролунали на території заводу вночі близько 2:00, після чого на території НПЗ почалася масштабна пожежа. Водночас місцеве МНС оголосило про небезпеку дронів. Атаку безпілотників на території Рязанської області підтвердив і місцевий губернатор. Крім того, користувачі соціальних мереж повідомили про наявність дронів в небі над Воронезькою областю. Там було також чутно роботу начебто ППО, як повідомили російські служби. Ну, а в ЗМІ писали про пошкодження будинків у Воронезькій області, нібито внаслідок збиття одного із дронів літакового типу. Повертаючись до Рязанського НПЗ, зазначу, що цей нафтопереробний завод розташований у місті Рязані, що входить до, власне, цей завод входить до Роснефті. Ну і такий НПЗ здатен обробляти від 17 до 18 мільйонів тонн нафти на рік. Основна частина продукції йде на експорт, тому, власне, знову ж таки, це удар по російській економіці. Я нагадаю, що 1,5 місяці тому, 13 березня, цей завод вже був атакований українськими безпілотниками. Тоді повідомляли, що для удару застосували далекобійний дрон «Камікадзе Лютий». На даний час інформації про цей безпілотник досить небагато. Як писав Defense Express, відомо лише те, що дальність польоту цього дрону складає до 1000 кілометрів. Зараз же ж невідомо, чим саме атакували Рязанський НПЗ, якщо ми говоримо про удар в ніч на сьогодні. Але джерела у спецслужбах повідомили, що це справа рук наших розвідників. Офіційно у ГУР це поки не коментували. Ну і щодо удару по Рязанському НПЗ, то, власне, тим паче повторному удару, як ми бачимо, це не перше повідомлення, коли російські об'єкти, такі як НПЗ, уже вдруге потрапляють під атаку в безпілотників. Тож це якраз і демонструє про те, що, вочевидь, наші сили заходять уже, так би мовити, на друге коло. Ну і якраз такий повторний удар в даному випадку по Рязанському НПЗ розкриває справжні проблеми російської протиповітряної оборони. Як пише Defense Express, Military Portal, зокрема, наводить дані, що пряма відстань до Рязанського НПЗ від кордону України становить понад 450 кілометрів, але попри дальність та можливість завдання методичних ударів, головним маркером реальної ситуації є й те, що у Рязані знаходиться авіабаза Дягілево. Зазначається, що на даній авіабазі знаходиться центр бойового використання та перенавчання особового складу 203-й полк авіазаправників. Також там базувались Ту-22М3. Але після того, як у вересні минулого року деякі з цих дальних бомбардувальників на цій авіабазі були вражені конвертованим, власне, стрижем Ту-141, Росія, скоріш за все, звідти вивела бомбардувальники. Крім того, відомо, що також цей аеродром використовується і, зокрема, 360-м авіаремонтним заводом, що спеціалізується теж на Ту-22М3, а також на Ту-95МС і Іл-76. Тобто сам нафтопереробний завод, а також інші об'єкти у Рязані є стратегічними для Росії. Але попри методичні удари України, у Росії так і не змогли реалізувати надійну протиповітряну оборону. Ну і, власне, як я вже казала, не тільки в ніч на сьогодні атакували Рязанський НПЗ, так само ще 13 березня, якщо говорити про цей рік, але ще й у вересні минулого року так само відбувалися атаки безпосередньо якраз по авіабазі
після чого і були, як я вже казала, відведені звідти і передислоковані бомбардувальники стратегічні. Тобто ми бачимо, що в даному випадку йдеться як мінімум про 3 атаки, і незважаючи на це, у росіян, схоже, немає можливостей посилювати протиповітряну оборону в цьому регіоні для того, аби не допускати подібних атак. Або ж, власне, що Рязанський НПЗ, що інші об'єкти тут росіяни не вважають для себе пріоритетними, у що мало віриться, як, власне, авіабаза може не бути пріоритетною. Але, зрештою, ми бачимо про те, що мало не кожного дня прилітає в тому чи іншому регіоні Російської Федерації, і це свідчить про те, що дійсно на такій величезній території окупаційній армії важко, власне, убезпечити своє небо від подібних атак. А наші сили, в даному випадку розвідники, але й не тільки, схоже, вдало цим користаються.